Наш проект, який був здійснений на минулій неділі, що поїхала вантажівка понад 20 тонн звідси з Чернівців, доїхав до Харкова, завантажився там 4 комплектами захисних рішечних екранів. По дорозі був в Слав'янську, був на кількох нульових, скажімо так, блокпостах. Близько 5 тонн води і десь 3, трохи більше, майже 4 тонни провіанту. Це і картопля, і яблука, і інші продукти, які овочі, фрукти, які передавали звідси з Буковини, були відвантажені нашим колегою Володимиром. З Андрієм вони разом поїхав, Володимир, як власник перевізної фірми, сам поїхав, а Андрій буде допомагати зварними роботами вже безпосередньо 80-ки. Тож перша частина вантажу була відвантажена, і вода вчасно, ну дуже там велика спека, і ту воду ближчим часом буду доставляти хлопцям, які знаходяться в полоні. Це зі слів пана Будика.